Тебе засипало землею, довелося кричати, щоб тебе почули. Запах крові, запах смаженого металу, запах плоті. Тебе так лікували в Полтаві, що тобі довелося реампутувати ноги. Вони фактично загнили. Нам сказали, закінчилось знеболююче. Дайте вам аспіринку. Це люди не віддають собі звітність про те, що йде війна. А хтось віддає, але на цьому й заробляє. І в якийсь момент я вже подумав, що ще трішечки я дійсно з'їду з глузду. Стосунки інтимного характеру з чоловіком, який отримав поранення. Все, доводиться імпровізувати. Зараз твоє серце вільне. Ось. Ах ти! Мене бісить лише позиція, типу, фу, ні, війна це вже не для мене, я не можу. Якщо хоча б десь фронт просяде, це вже неможливо буде зупинити. Ці голодні пси то будуть з більшою ще люттю іти по всій території. Привіт, я Маша Єфросиніна, і сьогодні екзамен на відвертість складає Олександр Будько, позивний Терен, ветеран війни. Дивлюся на молодого чоловіка перед собою, кажу, ветеран війни, переповнена повагою. І подякую за те, що ти знайшов час до мене прийти. Дякую. Я нещодавно розмовляла зі своїм чоловіком, який наразі в ЗСУ, служить вже півтора роки, і він каже, досі не можу звикнути до цього, що ветеран війни, бо ми з дитинства, ще з нашого радянського дитинства, ми звикли до того, що ветеран – це дідусь, який приходить в орденах, цілує тебе, і на 9 травня він головний там, персонаж в дворі, де всі діти приносять йому цукерки. Сьогодні кожен чоловік і жінка, які захищають нас, вже по факту ветерани війни. Як ти сам сприймаєш це визначення себе? Ну, це доволі, дійсно, для нас, для нашого покоління. Угу. Нашого, всі. Тобі зараз 27. 27, так. Досить неординарно, досить так нестандартно мати ветерана, який має, в моєму випадку, 27 років. Є ветерани, які, я знаю, яким тільки там 22 роки, і вони вже рахуються ветеранами війни. Ось, і дійсно, це таке трошки переосмислення нашого буття тепер, бо, як ти сказала, дійсно, у нас ветеран – це гвоздики на 9 травня, вічний вогонь. Тут фактично не з дідусів ветеранський вік ось скоротився максимально до молоді, ось, да. до юнацтва в якихось моментах. І це, коли я сам про це думаю, це досить тяжко сприймати, бо я розумію, що є ще молодші ветерани від мене, і для мене це навіть боляче в якійсь мірі, і досить так, не те, щоб неприємно, але прикро, що, на жаль, вік ветеранів скоротився втричі. Це правда. Ми з тобою познайомилися щойно, і завжди, щоб прибрати якусь таку ніяковість, я придумала бліц, і він нормально заходить, з нього і почнемо. Тобі треба продовжувати фразу, не замислюючись сильно, бо що перше приходить на думку, то і є чесно. Спробуй. Я перевіряю новини кожного дня. Як часто в день? Ну, щодня вранці прокинувся, в мене вже там є список каналів, які я прочитую, пролистую. Угу. Протягом дня проходять якісь новини. Та, ну, протягом дня, дійсно, там раз в 3 години, 2, так точно. А скоротився от час перегляду, бо порівняно, так. Так, скоротився, трішки вже фільтрую, тому що, на жаль, новинні канали теж перебирають в себе телевізійників, тобто вони сухі факти дають, там цифри. І для мене це теж не те, щоб неприйнятно, але не дуже зрозуміло, чому ми людське життя там, чи чиїсь історії вимірюємо цифрами і якоюсь статистикою, тому я намагаюся таке пролистувати. Друзі, ви бачите, що в нас незмінна студія. Це означає, що я знов буду завдячувати КВЦ «Парковий» за те, що ми маємо найексклюзивнішу, на мій погляд, студію в українському Ютубі. Але
Я завжди вам кажу, що тут багато локацій. Ви їх бачили вже на моєму каналі. Ми і дорослих дівчаток записували в інші локації КВЦ Паркового. І навіть кілька екзаменів писали в інших локаціях. Навіть в нас були випуски, які ми писали з укриття. А ось знаєте що? Напишіть в коментах, яка вам локація за картинкою, можливо, подобається більше. От сьогодні отак от я вас попрошу. Принаймні, подяка цьому великому і дуже комфортному закладу буде сьогодні більш приємною, якщо вони в коментарях прочитають, що вам подобається найбільше. І підписуйтеся на них. А всі посилання на їх соцмережі будуть під цим відео. А сприйняття новин сьогодні яке? Є відчуття того, що ти звик, що там ну просто один біль? Більше так, ніж ні, насправді. То я розумію, ага, ну ще одна там посадка, там ще щось відвоювали, ще хтось загинув. І це така вже буденність, тому що коли на ще, грубо кажучи, не початок війни, в мене там, припустимо, всі мої друзі, приятелі були живі-здорові, то зараз я думав, це мене омине, але, на жаль, ні. І цей список загинувших, покалічених, поранених людей збільшується. І це для мене стає теж якоюсь нормою певною. І цей поріг болю, він значно виростає, тому хтось невідомий для мене вже коли гине, для мене це не так, скажімо, болюче і не так хвилююче, як би це було раніше. Дивно звучить, правда? Ну так, я себе теж ловлю на цій думці і ловлю цей, скажімо, сухість цієї душі тепер і не знаю, як це працює і чи вдасться взагалі нам відновитися після такого, як людям. Я думаю, що от на прикладі таких людей, як ти, ми потрохи будемо відновлюватися. І тому я дуже радію того, що ти знаходиш час виходити в публічний простір багато. Ну, про все поговоримо. До війни я не думав, що буду воювати. Я просто не вірив, що буде війна. Ось так. І тому я не планував свій шлях як військового. Якби я знав, що дійсно цей недонарод зробить таку велику халепу, то очевидно, що я би подумав наперед, пройшов би якісь курси, хоча б медичні, знайшов би час для того, щоб вивчитись як військовий, хоча б якусь військову справу. А я прийшов взагалі ось такий повний нуль, не маючи ніякого багажу знань, і хотів у вир війни відразу податися. Але, на жаль, я не мав тих навичок, і це в якійсь мірі розширило цей етап мого попадання на війну. Мені довелося відмовитись від своїх ніг. Це дуже тупо, що я посміхаюся. Це нормально. Але ти посміхаєшся. Якщо я це кажу, озвучую, і я сміюся з цього, очевидно, що я іронізую, і якби я з цього сміюся, тоді це має бути смішно і для тебе, і для ще інших людей. Це не смішно. Ну, та тупо, чого? Це не смішно. Але ж ти смієшся. Ну, я сміюся, в мене більше якась істерика починається, бо я сьогодні зранку дивилася кілька там твоїх візитів в студії різні, на інтерв'ю, і от ти заходиш, і всі такі: «Привіт, Сашко, будь ласка, проходь, займай собі місце». Ну, він же, типу, завжди нормальний і позитивний. Я дуже не хочу там от так само сприймати, а тепер я ще гірше сижу і ржу. Вибач, і це ні, просто це тому, добре. Що я... Це навпаки мене підтримує і показує те, що цей жарт не тупий, наприклад, чи умісний. І що люди сміються, мені навпаки приємніше, що люди підтримують цю іронію і підтримують той рівень, скажімо, життєлюбства, який є в мені, і, сподіваюсь, будуть його передавати іншим людям, які, можливо, в такій самій ситуації. Ну, якщо вже так чесно, сильно, то я тобі більше скажу. Це твій настрій, він не полегшує і мені. Розумієш? Ну, це круто. Тому що ми, мабуть, що поговоримо про це, да ти багато в інтерв'ю про це кажеш, що люди не знають, як реагувати, як говорити, як оці миттєві інтонації. Зрозуміло, що там... Ну, зрозуміло, що я адекватна людина, і я не буду там отак от, типу, але все одно дякую, що ти отак допомагаєш сам.
Звичка набута за півтора роки Великої війни. Засинати будь-де. Тобто в тебе ще й нервова система, капець, яка міцна. Ну, за цей час вона дійсно, напевно, зміцнилась. І не тільки під час війни, коли там гремлять вибухи дійсно, і просто десь над тобою все прилітає. Пізніше це знову момент лікарні, госпіталів і реабілітаційний, коли страшна біль, і ти все рівно терпиш, і вже знемагаєш, і засинаєш тільки через те, що твій організм настільки виснажений, що вже він просто вже не функціонує, і ти просто засинаєш хоч на трішки. Ось. Тому цей поріг терпимості і сприйняття якихось ненормальних умов значно виріс. І зараз, ну, якби, і під час війни, і тепер після, я просто дуже багато вже де спав. Я взагалі думаю написати окрему книгу про місця, в яких я спав, бо це дійсно, це були і просто вулиця, і просто окоп, підвал, підвал школи, інший підлоги підвал, різні. Підлога, просто підлога, підлога в офісі, підлога вдома, підлога ще десь, ліжко там, готель. Готель п'ятизірковий в Штатах, готель просто якийсь без хатків, типу ще десь. Ну, коротше, це ось такий спектр місць, де я спав. Зараз мене заспокоює. Я ж задумався. Нарешті. А то стільки інтерв'ю у вас, Олександре. Знаєте, хочеться чогось ексклюзивного. Що ж мене заспокоює? Насправді, напевно, читання. Коли я читаю, я просто дуже різну літературу читаю. І так трапилось, що розвився такий навик у мене, розвинувся, що я можу читати 2-3-4 книги поспіль. Угу. Ось. І це справді якийсь мене погружає в момент історії героя чи якоїсь там наукової історії. Ось. І я фактично живу. І в мене дуже так розвинута, на щастя, добра фантазія, що я в цей момент живу життя того, кого я читаю. Тому... До Великої війни так само було захоплення читанням? Так. Так. Це швидше передалося від батьків. Батьки теж досить багато читають, і воно так якось абсорбувалося. Це круто, що ти не втратив цей хист. Коли думаю про найцінніше в своєму житті, першим на думку спадає? Сім'я, напевно. Не напевно, а точно. Коли я розумію, що в мене є мої здорові батьки, і в мене є куди повернутися, до кого приїхати, з ким поспілкуватися. Ті люди, які мене завжди підтримують, я розумію, що на даний момент це дійсно найцінніше, що я маю. Круто. Книжка. Я прийшла зі своєю, зі своїм примірничком, ти зі своїм, але я візьму твій, ти мені його підпишеш. Яку ти почав писати? В жовтні минулого року. Чому ти вирішив її написати? Ну, я зазвичай... Історія впертого чоловіка. Насправді, я зазвичай кажу, що це через людей. Ну, в якійсь мірі так і є. Тому що була інстаграм-сторінка, де я писав такі короткі історії, короткі витяжки з свого прожитого дня, тижня, mm-hmm. місяця. Я це писав дійсно як щоденник. Люди давали дуже позитивний фідбек, що вони хочуть читати ще більше. І вже коли я отримав поранення, ну, мені якби було чим зайнятися тепер, купа mm-hmm. вільного часу, і люди почали фактично вимагати написання книги. Ми хочемо, щоб ви написали книгу, пишіть, присилали різні блокноти, альбоми, ноутбук типу, мені прислали. Типу, хочемо більше подробиць? Mm-hmm. Чого? Що такого вимагали? Ну так, хотіли просто об'ємну історію, щоб це була не просто, скажімо, там на 500 символів текст, щоб це була повноцінна книга, яка б там розмалювала їм всі ці події, які, в яких я брав участь. Ось тому як, в якийсь момент я дійсно вже не стерпів, відкрив ноутбук і все-таки почав писати. Ось, але в якійсь мірі я розумію, що це не зовсім і ну, є велика заслуга людей в цій історії, але це і якесь внутрішнє бажання, бо без нього, звичайно, я б нічого не робив. От, а я за момент написання книги прорефлексував досить непогано над всіма подіями. От, прожив їх ще раз і, напевно, лишив їх просто ось тут. Вони є якби як подія в моєму житті, дуже хороша подія, досить багато позитиву я від цього маю. Але, скажімо, якісь, якщо і негативні речі були, чи такі речі, які б могли десь там колись наздоганяти мене, я їх лишив просто в цій книзі і тепер вони живуть десь просто поруч зі мною. Я буду робити іноді відсилання до того, що ти тут написав. І взагалі я б хотіла сьогодні
поставити тобі питання, які, можливо, будуть тобі не дуже зручні. Бо якщо дійсно ввести сьогодні в Ютуб Сашко Терен, дуже багато твоїх інтерв'ю, дуже багато. Ти завжди пояснюєш це тим, що ти хочеш пропагувати культуру поведінки з людьми з ампутацією, з людьми, які пройшли війну, з ветеранами війни, формувати в людях вміння спілкуватися, що це абсолютно, ну, це абсолютно логічно, правильно і необхідно для нашого суспільства, про це говориться всюди. Але паралельно, через те, що ти дуже багато виступаєш і дуже багато де твоя історія розказана. Тому будемо, звісно, спиратися на неї, але якщо ти не проти, підемо трохи глибше в моменти, які вже розказані, але, можливо, недоописані. Тому що перше, що спало мені на думку, коли я думала, як вести з тобою інтерв'ю, це дивний контраст людини, яка засинає в окопі 24 серпня, і саме в її окоп прилітає щось. Що це, до речі? Загадка. Відриває ноги. Це місцевість, куди ніколи особливо нічого не прилітало. Все правильно. Правильно. Це місцевість, де нічого ви не очікували. Тим паче ти був в окопі. Секунда, і ти без двох ніг. Контраст в тому, що відкриваючи твій інстаграм, цвіт терену, це офігезний позитив. Іронія над собою, жарти, кумедні ролики в тіктокці, дійсно, від яких ржеш, ну правда. Особливо, коли ти кажеш, я ноги не помив, між пальцями не збирається бруд, вибачте. Ну це просто, ну як ти це робиш, я не знаю. Але мені завжди цікаво, що стоїть між всім цим. Правда. Повернемось до окоп. Перечуття було перед тим, як ти засинав? Абсолютно ніякого. Нуль. Навпаки, мною рухало перечуття того, що я дійду до кінця війни. І я ніколи не приміряв на себе поранення, тим паче смерть, можливо. Ось, я завжди знав, що все гаразд, якби я живу, ось я працюю, виконую якісь завдання і все класно. Ніколи жодного не було моменту, коли б я думав, а ось завтра щось станеться. А ось я лягаю спати і там от не можу заснути, якісь там сни сняться, жодного разу. Я щодня, кожного ранку там, чи кожної ночі прокидаючись, я був впевнений в сьогоднішньому дні, що ми підемо, виконаємо там свою задачу, своє завдання, і все, і буде прекрасно. Наступить інший день, ми знову будемо рухатись, ми перейдемо, заберемо Ізюм, переночуємо в Ізюмі, перезимуємо, точніше, на той момент, я так думав. Ну і далі будемо йти і визволяти територію України. Ось. На той час ти вже бачив смерть своїх побратимів, бачив каліцтво, бачив відірвані кінцівки. Ні, на той час, на щастя, превелике, в нас не було дуже багато втрат. Угу. Ось якось, ну так трапилось. Були, звичайно, смерті, ось, але це не було так часто і так масово, як, можливо, це зараз відбувається на якихось ділянках фронту. Тому так, вдалося обійти. Так, звичайно, бачив різні поранення, але щоб там якісь страшні кровопролиття і, не знаю, розрив голови, то це мене минувало. Тобто перша страшна картина – це були твої кінцівки? Ну, фактично так. Наскільки я знаю деталі, тебе ще й засипало землею, тобі довелося кричати, щоб тебе почули і відкопали. Ну, я кричав більше від болю, насправді, спочатку. Просто кричав, бо це було так боляче, що не сила було терпіти, дійсно. Я просто сам крик виривався. Бах,
і крик відразу, тому що ну прям дуже боляче було. От. А далі я просто розумів, що я під землею, і якби я сам би точно не вибрався, тому я кричав вже, щоб мене почули, і дійсно я чув, що хлопці ходять навколо мене, над головою моєю, і досить швидко мене відкопали. Тому це теж була така доля везіння, що вони фактично, сидячи ось як ти від мене, вціліли. Ти сам собі якесь пояснення цьому даєш? Ти ж думав, точно думав, в тебе були місяці. Це згідно твого інстаграму. Пройшло 2 місяці, пройшло 3. В серпні сталося це, в жовтні я почав писати книгу. А я от завжди думаю, а між серпнем і жовтнем, це ж 3 місяці, це ж що в голові відбувається. Що сам, як ти сам собі пояснюєш те, що з тобою відбулося? Саме з тобою. Ну, для мене це така, знаєш, містична історія дещо. От, власне, чому й вийшла ця книга. Угу. Цей шлях, мій потрапляння на війну, він не був таким простим і легким, тому мені доводилось проходити якісь перипетії, перешкоди. Не все, звичайно, я і в книзі писав, ось, але було досить багато перешкод. І я все ж таки цим впертістю своєю, терпінням перейшов ці всі негаразди. Я так думаю, що це негаразди були на моєму шляху. І потрапив все ж до війни, на війну. На секунду, стопнусь, припаркуємо це і просто питання. Так хотілося воювати? Так хотілося, що це був такий за твій напір такий страшний? Так хотілося воювати. Дійсно, це така просто... Ти знав таке про себе? Ну, так. Я дуже багато читав літератури різної, історичної, що стосувалося українських визвольних змагань будь-яких століть, на жаль. І знову ж проти тієї ж самої Росії, тому так хотілося воювати, хотілося відчути всі ті емоції, що проживали сотні героїв, яких я прочитав. Mm-hmm. Хотілося стати одним з них, і взагалі я би просто собі не пробачив, якби я не пішов на війну. Добре, повернемось. Ти все ж таки потрапляєш на фронт. Ну і все. Тоді це така... Я був щасливий насправді. Ось я на тому місці, де я хотів, нарешті. Ось страх. Воно все свистить, все вибухає, я працюю, я роблю користь, і я у війську. Ось це була радість, це була приємність велика для мене. От. Але про ту магічність, що я казав, ось я зараз спілкуючись з друзями, які теж часто беруть участь в різних дуже, дуже складних завданнях. І ми всі сходимось до того, що доля якогось фатуму величезна у війні, тому що деякі моменти, деякі речі взагалі непояснювальні. Нормально фізичною мовою якоюсь. Коли люди виживають в якихось моментах, це просто якесь чудо, диво. І те, що я потрапив на війну через свою впертість, напевно, в якийсь момент доля просто закрила отак очі. Коли, типу, я ще намагався, і вона, мабуть, зробила ось так, щоб похитати головою. Я в цей момент десь просквозив крізь неї. Ось. І вона така, ой, він вже там. Ну, дожену його десь далі. І, напевно, це якийсь фатум таки зіграв вирішальну річ в цій моїй війні. Тож доля так мене, я думаю, покарала, напевно, і дала мені по заслугах те, що я... Впертий. Вперто, так. Не вірив і не хотів довіритись цій долі, і відкинув її, скажімо, в той момент. Але в момент саме того вибуху ти подумав не про це. Ти подумав про те, що ти усвідомлюєш, ти всюди кажеш, що ти абсолютно точно усвідомив, що ти тепер будеш жити без ніг. Це усвідомлення, яке воно? Навіть не знаю, як відповісти на це питання. Ну, фактично, через той біль, через той крик, все рівно мозок в мене функціонував. От, абсолютно чисті свідомості. Я зрозумів, що цей біль, такий великий біль, неспроста. Ну, якби я розумів, що все, якби я точно вже не маю ніг. І просто ось ця думка в мені поселилась і зайняла якесь чільне місце в той момент. Тобто все, я це усвідомив, я це прийняв. Наступний етап, чого мені хотілося, це припинення болі. Все, тобто розуміння цього є. Тепер працюємо, знаєш, це як крок, степ-бай-степ, все по кроку у вирішенні завдань. Є слова, щоб описати цей біль? Mm.
Ну, скажу так, на той момент я думав, що я горю, що це фосфор впав. Ось, це, я не знаю, напевно, якщо супер розпеченим металом просто ось так прикласти до ноги, наприклад, і щоб він так помаленьку, напевно, прогрузав крізь ногу, пропікав тобі все. Це, напевно, десь ось так. Ну і ще до цього домішується те, що я на мені тиск землі, я під землею повністю. Запах крові, запах смаженого металу, запах плоті. Ось, і це все перемішується, і воно все нудить, бо тільки від цього запаху і ще страшний біль. Ну і свідомість того, що якби я не просто в закритому приміщенні, я десь під землею. Ось, тому це все, сукупність цих всіх речей робить це трішки більш страшним в той момент. Але це ж все добре вже. Бачиш, як працює твоя психіка. А зараз ви пошутіть ще, так? Да? Ні, зараз ми... Лікарня. Як це відбувається? Ти потрапляєш в лікарню. Дивись, до чого я? Ти сам і будь-яка людина, яка цікавиться тим, що відбувається в суспільстві, дуже добре усвідомлює те, що людей з протезами, в кріслах колісних, буде дуже багато. Це буде дуже виразна частина нашого суспільства. Це будуть молоді люди, це будуть люди, які горять життям, але вони пройшли війну. І от, власне, потік новин, потік медіа всього, соціальні мережі, вони показують те, що є результат. Є протез, є це. А як воно? Я, наприклад, ну, знаю, що є лікарні, які не протезують, які просто ампутують, коли можна зберегти, які там вирішують на свій погляд, там залишати те саме коліно чи ні. Ти ніде не писав, що, наприклад, в тебе дуже довго не загоювалися рани. Оце як все це відбувається? Людина, яка потрапляє з пораненням в лікарню, вона повністю довіряє тому лікарю, в руки якого вона потрапила. Правильно? Так і є. Взагалі, людина спочатку поранений, потрапляє на стабілізаційний пункт, де йому... На фронті. Так, де, ну там чи прифронтове якесь місто, село. Там проводять, власне, стабілізацію, якщо це необхідно. Це першим, що? Ну, якщо людина знепритомніла, велика втрата крові, і там перше вливання крові, наприклад, роблять. Чи приводять до тями, чи якщо в людини там просто все назовні, кишки вивернуті, то це все роблять, там промивають, назад все запихають, там якось зв'язують, аби просто стабілізувати людину. А в моєму випадку це теж там відрізання всього лишнього, що там десь обпечене, брудне і все таке, щось там сторчить. Під наркозом? Ну так, так. Ну. Ось, це все роблять. І тоді відправляють вже в лікарню, певно, якусь, куди там розподіляють. Після лікарні зазвичай переводять ще в госпіталь. І ти постійно на знеболюючих дуже сильних, правильно? Ну, не завжди. Ось в моєму випадку так. Я просив знеболюючі, не завжди вони там якось діяли в той момент. І не завжди їх могли вколоти. Я не пам'ятаю, чесно, причини, але якось так траплялося. Ось, в полтавській лікарні, міській лікарні номер 2, наприклад, в хірургічному відділенні взагалі нам сказали, що в нас закінчились знеболюючі. Типу, все. Знаєте, вам аспіринку. Ось. І що? Типу, ну, ми просили рецепт. У мене приїхали мої батьки, мама пішла до лікаря, який начебто мій лікуючий лікар, попросила, що дайте хоча б рецепт, ми підемо все свої гроші купимо. От, рецепту він не дав, тому що там так не можна робити. От, ну, взагалі, там було дуже халатне і таке нелюдське відношення, тому завдяки моєму другу мене звідти видіргнули. От, через небажання заступника цього відділення і начмеду тієї частини. І мене перевели в київський шпиталь, де вже фактично зробили декілька реампутацій. Через наслідки Полтави. І фактично... Тобто тебе так лікували в Полтаві, що тобі довелося ще реампутувати ноги? Так. Через нагноєння? Так. Ось, ну так, вони фактично загнили. Тобто вони там бинти ставали жовто-зелені.
І дійсно, мені дуже допоміг мій друг, і ми поїхали в Київ. Я до останнього не вірив, поки в 7:30 не приїхала швидка все-таки, і сказали, що ми його забираємо, і я такий... Як ти пояснюєш таке ставлення під час війни? Тим паче, я взагалі не розумію ставлення лікарів такого до пацієнтів, а ще й під час Великої війни. В тебе є пояснення, чому така? Це навіть не халатність, мені здається, що це навіть якийсь, як, навіть не безвідповідальність, а як злочин. Саботаж. Це порушення. Так? Насправді так, це не поодинокий випадок, на жаль. Бо спілкуючись з хлопцями в різних госпіталях, в різних лікарнях, коли їх відвідую, теж у багатьох є така історія, що вони ледь виїхали з якоїсь лікарні, бо там фактично їм не надавали допомоги, вони потрапляли в гірші ще ситуації, ніж могли. Ампутували ті частини тіла, які могли зберегти, наприклад. От. І це все відбувається через те, що лікарі в нас звикли до якихось подачок. Це теж питання до людей. Ось, тому що коли лежить... Хабарі, так, коли, називається. Ну, хабар, подачка. Коли людина... Цивільна лежить в лікарні, і приходить медсестра якась, і поруч лежать військові, то цивільна там двадцяточку якусь там поклала, 50 в халатик, і там біля неї там все поприбирали, винесли судно і так далі. То до військових такого немає, бо якби, ну, за військових платить держава все рівно їм. Але ясно, що ніхто не буде давати їм ніякий хабар. Ну і вони ось, я не кажу, що це всі так, але я чув неодноразові такі випадки, що не надавалась ні від лікарів, ні від медсестер якась, чи медбратів якась така допомога, хоча б мінімальна, через те, що це просто військові, які займають платні місця. Це під... Повний. Добре, що ти розказуєш про це. Та хотілося б, щоб, знаєш, не було таких історій, але такі Ні, історії якщо є. Якщо їх не розказувати, вони будуть продовжувати бути. І в Києві вже зробили так, що культя почала формуватися, так? Тобто там загоїли так. тобі рани і там тебе вилікували. Між тим, як загоюються рани і можливістю одягнути протез, який має пройти час? Ну, все насправді індивідуально. Тому що різні поранення, різні висота, різні ампутації і так далі. Ось в моєму випадку це десь, якщо в кінці вересня десь була остання операція, то в кінці листопада я вже став на протези. Ти десь сказав, що це навіть гірше, ніж ти очікував встати на протез. Тобто це не таке аж прям полегшення, мені видали нові ноги. Ну так. Це теж велика робота. Це через біль? Так, тому що ця штука, куксоприймач, по-перше, нога, якби кінцівка вже неприродньої форми, раз. Вона тільки там, наприклад, загоїлась, пройшов процес якийсь відновлювальний, а тепер ще й неприродній тиск на ногу. Да. Ти ж своєю вагою. Та, окрім того, що я стаю. Тиск йде на ногу, так воно ще ж обхватує навколо ноги, і ще додатковий тиск створюється просто от в процесі тому, як, ну, як ти у взуті, наприклад. Ти ж, у взуті, скажімо так, ти теж не будеш ходити там цілий день, бо ти будеш відчувати, що тобі щось дискомфортно, що воно є в тебе на нозі, так і тут. Постійно відчуваєш, що воно є. Перші дні, перші місяці навіть це теж дискомфорт, біль. Ну, ще залежить дуже багато від протезиста, як він зробить ось цю частину куксоприймач, тому що якщо щось не так, то відповідно мені починає терти, мені починає давити. І багато хто, типу, перетерплює, нібито так має бути, бо це перший протез. Так не має бути. Має бути так, що ти став, і ти не відчуваєш ніякого дискомфорту. Окрім того, можливо, що ти дійсно просто впираєшся десь і давиш просто на ногу. Багато пишуть, що тобі пощастило, тебе протезували в Штатах. Насправді, тобі пощастило, чи просто це твоя наполегливість, бо ти багато писав в фонди, та, які допомагають нашим військовим? Так, розвінчуємо міф. Давай. Я протезувався в Україні. Ось ці протези я отримав в Україні в кінці листопада. А звідки інформація про Штати? В Штати я готувався до Invictus Games, до відбору. І я написав в один єдиний фонд, навіть не те, щоб я написав фонд, я написав людині, чий контакт мені дали.
І це виявився фонд. І я сказав, що попросив, що мені потрібні спортивні протези, для, бо я хочу взяти участь в Invictus Games. Ось. І це єдиний фонд, в який я написав. Сказали, добре. Угу. Все. І я поїхав через місяць в Штати на спортивне протезування, отримав спортивні протези. Ага. Тобто тут, а тут в якій клініці? В Київській тобі? Це я робив у Львові, але в них є мережа, це без обмежень протезний центр, і в них є дуже багато клінік по Україні протезних. Угу. Ось, і тому так, зараз я обслуговуюсь в Києві, але фактично це якби філіал просто був у Львові. Протез – це дуже дорога штука. Ну, відносно, відносно. Якщо взяти ампутацію вище коліна, то це буде Genium X3, наприклад, це там суперкласне коліно, яке одне з топових в світі, то воно буде коштувати без знижок, без нічого, десь до 60 тисяч, залежно від того, де ти купуєш, якого дистриб'ютора. 60 тисяч доларів до 60. Тому, це теж великі гроші. Ну, але не 100, не 300 тисяч. Для військового це, ну, для будь-якої людини зараз це ну, звичайно. Гроші. Звичайно, я платила. Не зменшую цю суму, просто я зменшую ту суму. Да, правильно. Хто заплатив за них? За ці? Так. Держава. Держава. Тобто ти подаєш заявку і вони... Ну, фактично, в моєму випадку це все знову ж робив центр без обмеження. Без обмежень, тому що в них дуже великий потік військових, вони цим займаються з 2014 року, і вони одні з найбільш, скажімо, професійних зараз в Україні. От, і в них вже ця система вся наладжена. Я просто прийшов і кажу, добрий день, мені потрібні ноги. Угу. Ось, і я даю всі необхідні документи для них, а вони вже віддаються все в СОБЕС, всі необхідні державні установи. І фактично я просто забираю ноги і там ставлю підписи. Як часто треба їх змінювати, купувати нові, і їх же купа різних різновидів, правильно? Так. Все залежить, сам підбір протезів залежить від рівня ампутації ноги. Якщо брати мій протез, то для низької ампутації він не підійде, бо тут велика, угу. Ну сам довгий, довга стопа. Ось, їхня зносостійкість десь 4-5 років. Угу. От, але знову ж є, це є державна програма для військових ветеранів, угу. Яка от саме є гарантія на нього. І коли ця гарантія завершується, я приходжу там знову в будь-який протезний центр України. І якщо я обираю когось іншого, наприклад, і кажу: у мене ось закінчилась гарантія, мені зараз якраз по терміну передбачено новий протез. Угу. Вони залюбки мене беруть, бо це теж їхні гроші. Ось. Угу. І все, я обираю стопу разом з протезистом, він каже, у нас є така, тобі найкраще буде, наприклад, на такий чи такий. Я походив, попробував, якщо мені дають таку можливість, і фактично зупиняюсь на якомусь варіанті, обираю, вони ці всі документи знову відправляють, я отримую ногу і живу собі далі. Весь цей процес, який ти так зухвало описував в інсті і знов-таки ж, там, жартував і розповідав про всілякі приколи, чи був якийсь період, коли ти, ну, можливо, занепав духом, хоча я розумію, що це не про тебе, але, ну, коли там, ну, несправедливість на кожному кроці, та сама Полтава, яка могла, наприклад, можливо, раніше там тебе загоїти і взагалі все склалося по-іншому. Тобто моменти болю, фантомних болей. Кажуть, що фантомні болі – це, ну, це жахіття. Це коли в тебе, да, це болить. Та частина тіла, якої фактично немає. Ну, це жах. Моменти занепаду були? Відверто скажу також, що пар занепаду, коли я там сидів вдома день чи два, просто в лікарні. Думав, що все так погано. Дійсно, єдині моменти не занепаду, а такий був момент, ось, наприклад, ті ж самі фантомні болі, коли я вже не знав, як ще думати, що ще мені робити, щоб вони припинились. Проти них же не, вибач, що перебиваю, не допомагає знеболювання. Ну, це таке мозок, від фізичної так. Болі, ці знеболюючі, які фактично дають, вони дійсно не допомагають. Їх водять, я просив, бо інколи я вже просто не міг терпіти, їх водять. І воно, можливо, там на хвилин 10 просто притуплює цю біль, не настільки, що ти не відчуваєш її, але це такий короткостроковий, ледь-ледь відчутний ефект. Тому так, ніякі знеболюючі не допомагали, лірика не допомагала в моєму випадку теж чомусь, і було досить... Це заспокійливе. Ну, це така більш... Ну, воно, напевно, до наркотичної групи відноситься, але, тим не менше, це
не допомагало позбутися болі. І в якийсь момент я вже подумав, що ще трішечки я дійсно з'їду з глузду, бо цей біль дійсно був без перестанку. Я не знаю, чому так грапалось знову зі мною. Це було 24/7 протягом двох місяців, ось якраз цих операцій, лікувань, швів і так далі. Ось, і я дійсно вже не міг просто фізично цього терпіти. Я не їв, я не спав, я дуже схуд. І це був такий період досить складний. Коли мене запитують, що найскладніше було в цьому всьому періоду, це ось саме фантомні болі під час лікування, тому що я вже і мозком вже посилав ці сигнали, і дивився, так немає вас, чому ви болите і так далі, але це не допомагало. А відчуття ніби болять там щиколотки, ступні? Ну, в основному, в моєму випадку, це я відчував, як болять стопи, наче воно горить, наче хтось по підошві там зачіплює такі гачки і проводить, ну, якби розриває їх, розрізає. І це ось такий постійний біль з струмом, постійно пече, постійно горить ці гачки, і воно все перемішується. І фактично не було такого, щоб мене щось врятувало. Окрім, була епідуралка, це спінальна анестезія, яку я накручував на максимум до 10, і тільки тоді я не відчував болі, але тільки тоді, в ті моменти, я не міг сходити в туалет, тому тут мені приходилось обирати або так, або так. Ось, і... Тому що оніміння, да? Так, повністю все нижче пояса, вони так поставили, все онімівало, і доводилось так якось вже викручуватись. Одне з скільки двох. Скільки тривав цей період? Десь 2 місяці. А як ти знаходив собі сили? Постати, писати, жартувати, робити оці фотки? Ну, приходило багато людей, багато друзів, багато близьких, багато взагалі незнайомих мені людей приходило через ті самі ж соцмережі. Ось. І, ну, просто все рівно... щодня приходили до тебе люди? Так, фактично так. В якийсь момент я вже, чесно, навіть злився на них. Хотілося інколи побути й самому, але... Ну, очевидно, приходять люди, я ж не можу лежати там і скриготіти зубами. А як з болем таким жахливим ще спілкуватися з незнайомими людьми, щось там розповідати? Якось... Ну, доводилось. Просто, я не знаю, дійсно, я навіть не задумувався про це, доводилось терпіти. Ну, і це така свого роду теж, вони мене дещо витягували з цього стану. Я хоча б не думав про це, звичайно, якби я відчував цей біль, але я не так... концентрувався на ньому, і mm-hmm. це трішки десь відходило на задній план, поки я там з кимось спілкувався, робив ось такі фото. Та-та, це і найцікавіше. Що? Про що думаєш? Про що ти подумав, що ти так дивишся, і в такий погляд, наче перед тобою сидить якийсь маніяк, знаєш, ти так... нотка безпеки, точніше небезпеки, і здивування, і якогось... Ні, я просто... Ну, просто це мій максимальний завжди інтерес. Реальність, вес, обкладинка, розумієш? Тому що я половину свого життя живу публічно, але точно знаю, що щось ми показуємо, щось ні. Так, і я вхопилася, звісно ж, за якусь твою поодиноку фразу про те, що я дуже багато чого вам не розказую, через що мені довелося пройти. Я дуже багато чого замовчую про інший бік цієї медалі. І, звісно ж, це максимально цікаво говорити з тобою, тому що те, що ти показуєш, так видно. Видно, що ти mm-hmm. дуже позитивний, видно, що в тебе амбітні цілі, видно, власне, головне, що ти став селебріті. Ну, тобто... Мабуть, я знов зараз відчую певний дискомфорт, як людина вихована. Але як журналіст я маю називати речі своїми іменами. Все це, що ти описуєш, призвело тебе до того, що тебе сьогодні знають всі. Ну, не всі. Чекай, ще не всі, але ти вже дуже популярна людина. В тебе розписаний графік, в тебе знімаються ютуб-шоу, телевізійні шоу, ти ходиш по інтерв'ю,
ти видав книгу. Лєна Кравець, здається, чи хто тобі сказав? Ну, кожна відома людина має мрію написати книгу, але написав її лише ти, коли ми ще скоро піском підемо, знаєш, ну, труситися. А в тебе вже є книга. Ну, тобто, ти вже виступив з легендарним балетом. Про тебе буде знімати фільм «Сара Джесіка Паркер». Ну, він вже знятий. І коли ми його побачимо? Сподіваюся, як мені кажуть продюсери, що в лютому має бути вже на екранах. Зараз він проходить вже постобробку, монтаж. Це реально фільм про тебе? Ну, я буду, скажімо так, буду як один з головних героїв цього фільму. Ось, тому так. В якійсь мірі. Ну, і як воно, Олександре? Все це життя? Цікаво. Цікаво. Досить непогано. Ну, мені подобається. Мені подобається те, що при цьому всьому, як мені здається, я зберігаю якийсь холодний розум і використовую цей ефірний час з користю, не лише для себе, а з користю, сподіваюся, для взагалі нашого суспільства, для суспільства ветеранів. І хотілося б, щоб все-таки дійсно ця користь була не лише для мене, а люди, які дивилися ці мої інтерв'ю, чи бачили якісь інші шоу, чи телевізійні шоу. А як ти думаєш, чому це саме ти? Багато ж людей, ну, вже, я думаю, що десятки тисяч хлопців і дівчат пройшли те саме. Напевно, тому що я погоджуюсь на це. Багато людей не погоджуються на інтерв'ю, багато людей відмовляються від якоїсь публічності з тих чи інших причин. Ось, багато людей не знаходить в собі сили прийти. Як думаєш, з яких причин? Це якісь психологічні? Ну, цілком можливо, так. Перепонити? Це одна ж з причин, чому люди не ходять в шортах, якщо мають протези. Давай простим простою мовою, соромляться. Ну так, соромляться себе через нового. Через реакцію людей. Соромляться просто навіть себе, ну тобто якби вони навіть були там цілі здорові, це все рівно певний таким повинен бути, думаю, психотип людини, який би міг, ну ось як ти, брати інтерв'ю в людей. Mm-hmm. Не кожен, є десятки тисяч журналістів, але я сиджу тут і спілкуюся з тобою, а не з кимось 10 тисяч ще. Тому тут теж грає роль, напевно, наскільки людина хоче цього, наскільки людині є що сказати. Бо, звичайно, є люди, які можуть це зробити, але вони не можуть донести свої думки, вони не можуть пояснити якби, якісь речі, що їх оточують. Тому так, це, напевно, теж грає велику роль. А ти колись хотів публічності такої? Прагнув до неї? Я ніколи про це не думав. Дійсно, абсолютно ніколи. Я жив там своїм спокійним життям, і ну, для мене було приємно все те, що оточувало мене. Якби я не прагнув попасти на телеканали, на якісь шоу і так далі. А тепер трішки все по-іншому. І, да, звичайно, амбіції і апетити, скажімо так, ростуть, і хочеться забирати більше, щоб давати в свою чергу теж більше. Є стала думка і сталий абсолютно природній, скажімо, алгоритм сприйняття того, коли людина там, лишається своїх кінцівок. Це трагедія, біда, інвалід. І 96% людей сидять вдома, не виходять з домівок, соромляться і тим паче не вдягають шорти і точно не, не показують, як воно знімає. А, і не роблять, а, це моє улюблене, розпаковка протезів. Тобто в них зовсім по-іншому це все сприймається. А ти це зробив на свій лад, тобто ти не почав себе жаліти, ти не почав соромитися, ти з цього зробив певну фішку і став зіркою. Оце як в тобі відбулося? Це було щось всередині, це було от протилежного, це був виклик собі. Ну, має ж бути яка рушійна сила всередині. Тобто ти лежиш в лікарні, не притомнюєш від болей фантомних 24/7 протягом кількох місяців. Є два виходи. Жаліти себе, жаліти, там, зламатися, бо біль ламає. І є ти. Що потрібно для того, щоб піти цим шляхом? Напевно, впертість. Ну, жаліти себе я точно не міг.
бо навколо мене було достатньо людей, які мене жаліли. І мені було достатньо тієї жалості від них. Це близькі люди були, так? Так, ну, сім'я, звичайно, і близькі друзі. Ну, очевидно, я би, ставлячи себе на їхнє місце, теж розумію, що я б, напевно, поводився так само. Ну, так, і мама, і тато. Ось їм так досить складно було це пережити, але, ну, це таке, було досить складна тема стосовно них. І... Чому? Ну, це сім'я, і для них це дуже, дуже складно було прийняти це все. А в мене є ще брат, який теж служить. От, і ну, два сина, якби війна, обоє служать, я на фронті. Угу. Ось, і, ну, загалом так, я не знаю, чи там є по сценарію. Це в мене були проблеми з ногами колись. Ось, ну, тепер проблем немає, можеш помітити. Ну, ти ніколи не кажеш, які проблеми. Тобто ти казав, що я був не дуже задоволений, чи ще щось. Вони були здорові? Ну, у мене була інвалідність з дитинства. Ось, і завдяки мамі, завдяки батькам, вони мене, скажімо так, виходили. Вау. І дали можливість, ну, фактично, жити як всі здорові люди, всі здорові діти в той момент. І... є, і це така теж іронія долі в своїй якійсь тобто, мірі. Тобто ти міг не ходити? Ну, якби мною не займалися батьки, то так. Ось, я, та. І от сьогодні саме... я багато буду думати про долю. От, і були проблеми саме якраз от з ось цією частиною обох ніг. Це називається така є хвороба, в моєму випадку, вроджена двобічна клешоногість. Це коли ноги ось так всередину. Ага. І для того, щоб їх поставити в природнє положення, мені робили дві операції. Там розрізали сухожилля, витягували його, щоб його розвертали. Я досить довгий термін ходив в гіпсах, спав в гіпсах. Ось, внаслідок чого ноги знайшли своє природнє становище, але м'язи атрофувалися майже повністю, тобто вони не були розвинені, ноги mm-hmm. були дуже худі. От. Ну, і пізніше... естетично ти був незадоволений. Так. Ну, ніколи не одягав шорти. Ось. пізніше вони почали знову деформуватись дещо, бо я перестав ходити в спеціалізованому взутті. От. Ну і от така... доля настигла мене так, що тепер я не маю проблем з ногами. І якби я розумію, наскільки мамі було неприємно, знаєш, вона така, все життя ти схожувала. А ти ось так. От, та, тому за 25 на той час, 25 мені було, 26 уже, напевно, так, на 26 років свого життя і турботи батьків. І, ага. Я зараз дуже багато переживаю емоцій всередині. Тому це було складно, по-перше, сказати їм. А по-друге, їм було складніше X2 це сприйняти. Ось. І для мене це дуже болюче було. І я нарешті, ось коли їм сказав, так, тоді вже вони теж так досить довгий термін відходили від цього. Але я намагався цей сум забрати, навпаки, ось робив ось такі фото. Чому я ще так докопуюся до відчуттів? Тому що хочеш, не хочеш, ми живемо, мені здається, просто в космічному вирі соціальних мереж. Угу. Так і є. Ти круто це використовуєш, і ми розуміємо наслідки цього. Але соцмережі – це також життя інших людей. Як ти, лежачи в лікарні з Полтави, з постійно жовто-зеленими бинтами, що відбувається всередині, коли ти бачиш, що реально, географічно і соціально є життя без війни? Ну, це для мене складне дійсно питання. Тому що я фактично сам живу зараз цивільним життям. І теж мене це підмиває. Інколи для мене це теж неприємно, що я десь можу веселитися, десь можу бути на дні народження в когось. І фактично там сміятися, там в нас все добре, якби ось хотіти літа, бо ж літом тепло, класно.
Потім я повертаю себе в реальність, що ти хочеш літати, ну, типу, просто бо там, бо це тепло і прикольно, класно, і все. Типу, блядь, ти хочеш літа, тому що це не холодно, і тому що не замерзає земля, і немає снігу, тому що там на фронті буде набагато тепліше і зручніше, ніж зараз зимою. І коли я ось... Буває теж навіть там, з військовими, ми збираємось теж. І очевидно, що всі люди, якби, навіть ми, хто там ветерани, хто військові, ще діючі, ми теж можемо веселитись, можемо забувати за війну, типу, в цей конкретний момент. Але навіть інколи ми повертаємось, так ми сміємось собі, там, можемо пити чай, каву, наприклад, все весело. І в один момент просто хтось може сказати, а прикиньте, зараз хтось гине в цей момент. І всі, ну, і я себе цим питанням повертаю теж в цю реальність нашого життя. І це так холодним таким душом промиває мене і змиває всі ті думки, що я класно, хочеться літа, хочеться десь там поїхати, хочеться ще щось там, якесь там нове шоу зробити. Ні. Хочеться нарешті, щоб справді якби завершилася ця війна, завершилося все, але це таке теж досить болюче відкрите питання, тому що не все залежить виключно від саме подій на фронті. Є дуже багато моментів, які є в нас тут, всередині. І саме через те, що люди не віддають собі звітність про те, що йде війна, а хтось віддає цю звітність собі, але на цьому й заробляє, це найбільше дратує. І те відчуття загострене, тепер відчуття справедливості, в яке мені з'явилося, і з'явилося у всіх тих військових і ветеранів, з якими я спілкуюся, не дає спокійно дивитись на це все, спокійно жити, обходити це стороною. Якби, та, це ж типу, все класно, якби, всі люди, можна там потусити, посвяткувати, але ні. Якби, ми всі мусимо працювати на перемогу. Якщо наша держава навіть не оголосила це війною, а військовим станом, всі прекрасно розуміють, що це війна, і всі мусять працювати фактично як військова держава. Весь абсолютно суспільний організм повинен працювати на перемогу держави. Якщо ти святкуєш десь, якщо ти поїхала кудись відпочити, то так, ти маєш час, маєш можливість, і це окей, це добре, що ти відпочиваєш. Ти якби позбуваєшся того негативу якогось, тієї накрутки своєї, і відпочиваючи. Це класно, що є така можливість. Але, будь ласка, не забувай, що ти якби можеш поїхати справді, якби це банально не звучало, лише через те, що є фронт. Якби його не було, ти б зараз дійсно цілувала ноги і чоботи окупанта. І я думаю, що це було б однозначно не ліпше, ніж поїхати в Карпати, повернутися і починати допомагати далі, донатити медикам, пораненим військовим. Роботи маса. Ну, це така, да, дуже для мене болюча тема. Для мене теж, ти знаєш, тому що я не можу сказати, що я проти того, щоб люди відновлювалися, ходили на дні народження. Я хочу, щоб люди відчували радість, тому що в нас її забрали. 24 лютого в нас її по факту забрали. І будь-яка можливість доторкнутися до радощів, це важливо хоча б для відновлення психіки. Але моя позиція – не хизуватися цим, робити це для себе і постійно, щодня робити щось для перемоги. І тоді хоч, не знаю, та що хочете, робіть собі, там, втішайтеся і насолоджуйтеся, але робіть щось для перемоги. Підтримую. Мене бісить, мене бісить лише позиція, типу, фу, ні, війна – це вже не для мене, я не можу. А що можеш? Тут, ну, дійсно, а що можеш? Потім зустрічати з триколором цю нечисть. Влітку мережа вибухнула після новини, як угорська компанія «Візеєр» зняла з рейсу українського ветерана з ампутованою ногою. Скандал стався в ізраїльському аеропорту на рейсі угорської авіакомпанії «Візеєр».
Із літака примусово висадили українського ветерана, який втратив ногу на війні. Військовий із протезом повертався до України після лікування в Ізраїлі, але нібито не зміг сісти на своє місце. Після інциденту в компанії публічно попросили вибачення, але пояснили, вони можуть відмовляти в посадці, якщо стан здоров'я пасажира може загрожувати йому під час польоту. Наразі проводять внутрішнє розслідування щодо інциденту. Чи є ситуації, в які ти потрапляв, які символізують про те, що ми живемо в суспільстві далекому від вміння взагалі бути людяним? Ситуації, можливо, з твоїми друзями, побратимами, можливо, якісь слова, фрази сказані, питання задані, які бісять, які не можна говорити. Ми можемо з тобою використати цю розмову, щоб її подивилися, а її подивляться багато людей, які, можливо, далекі від цієї тематики, і, можливо, вони замисляться. Ну, з таких ситуацій метро моє улюблене. Uh-huh. Одного із разів я їхав в метро. І якби стояв, ну, для мене нормально постояти. Інколи, звичайно, складно. Але коли я стою. І якби я стояв, там, ну, всі місця зайняті, і якийсь чоловік, якби так уважно так дивився, так дивиться, потім розглядав, а там сидів, ну, хтось, відповідно, сиділа якась дівчина, ще хтось. Ось, і він, я так хотів, так, щоб я не бачу, і сигналізує їй, що ти якби до вступу типу, в місце. Типу місце. Вона так подивилась, і все, далі там сидить, і такі знову типу, показує, вона така підіймає голову, і що? І типу, ну якби, цей чоловік якби теж там, очевидно, що він розгублений стояв, ну якби, а що сказати? Ось, ну і я якби, а що я скажу тепер? І що? Ну я ж не буду там, будуть якісь там ветеран ПТСРщик там почав якийсь скандал в метро, бо йому не уступили місце, а по-любому так би й писали. Ось тому я, ну просто, скажімо, проковтнув це, якби, ну це така невеликий, сподіваюсь, відсоток людей, який ось саме ставиться до такого. І що? Ось, ще ситуація з метро, коли мені бабця надала гроші. Це теж така не дуже приємлива історія. Я, ну, було місце вже, я сів для бабусі якоїсь. Ну, вона така вже, прям бабуся, вже їй 80 десь. От, і вона так теж розглядала щось мене. І починає говорити до мене, метро їде, я не чую, нахилився. Вона розповідає, що вона якийсь там доктор наук, щось там, науковець якийсь, десь там в інституті працювала. Вона, як завжди, бабця з колонками якимись, пакетами. І щось вона там порпається в своєму пакеті. Ну, я собі не звертаю уваги, вона повертається до мене і дає мені 100 гривень. Типу, так. Я кажу, ну, мені це ні. Люди стоять, весь вагон, всі дивляться, вона, я сиджу. І я такий, типу, що ні, я не буду брати грошей. Вона така, візьми. Я їй кажу, та не треба, я кажу, ще можу вам дати. Дякую, у мене все гаразд з цим, типу, я дійсно ще можу вам дати. Це такий порив в неї, думаю, так. Добрий був, не хотіла принизити. Ну, звичайно, це ж вона ж думає, що ось я від серця віддам, бо я хочу. І я кажу, та не треба. І я так вправлюсь, типу, а моя станція наступна. Ага. І я, типу, так руками відмахуюсь, і вона в цей момент мені якось дає цих 100 гривень. І я, ну, як не те, щоб машинально, але якось, типу, беру їх. От, і я не встиг зрозуміти, просто коли ця купюра в мене в руках, люди дивляться, і мені виходить, вже я чую, як потяг зупиняється, і я такий починаю її відтискати назад, вона так, ось відвертається. Ой, повністю. Незручна ситуація. Так, і я розумію, що мені виходити треба. І я такий, з цими 100 гривень, це бабуся, і я такий, ну, люди дивляться, я швидко з метро, з вагону. Ось. Ну, я, звичайно, коли таке є, я ці гроші потім там десь там віддаю, передаю теж комусь, хто там просить, чи там пересилаю mm-hmm. десь на якісь потреби. От, але така досить неприємна ситуація, бо, ну, це якби дискомфортно дуже. Якби, це те, що я отримав поранення, не означає те, що я в чомусь потребую. Абсолютно. Ну, там, чи в фінансах особливо. От, з такого ще нещодавно, можливо, теж бачили, одному чоловіку відмовили в зйомі квартири, в оренді квартири, тому да, що в нього слухай, вона бачу, не хоче, щоб там в нього жив інвалід. Капець. Ось, я шукаю собі теж житло, квартиру поки на певний період, і шукаю ще.
І написав, ну мені там сподобався один варіант. Я написав їм, от, і там жінка типу каже, ну, можна якусь інформацію про вас, що ви, хто ви, чим займаєтесь. Я скинув їй свою сторінку, кажу, я думаю, щоб я більш багато не, вам не розповідав чогось такого, просто перегляньте, я думаю, вам буде все зрозуміло. Вона прочитала це повідомлення, так розумію, переглянула сторінку і перестала відповідати просто. Я їй пишу, так, а що там, ну, по квартирі, мені якби все підходить, може продовжимо діалог. Вона прочитала, не відповіла. Потім я пишу, типу, ще щось їй написав, знову якось знак питання, здається. Вона знову не вона навіть не прочитала. І я їй написав, що дякую за підтримку українських ветеранів, і все, типу, вона мене розізлила. І після цього так, я такий думаю. Ти думаєш, що через те, що той ветеран, вона зникла? Ну, швидше за все, так. В нас, знаєш, це така моя бульбашка, що бо мене зараз оточує дуже багато військових, дуже багато ветеранів з ампутаціями, здорових. Ну, загалом, таке суспільство в нас тепер. Ось, і для мене це, ну, нормально. Там хтось без руки, хтось без ноги, типу, все, ок. Типу, це така реальність наша тепер. Але я, напевно, боюся визирнути з цієї бульбашки, лопнути її, і, бо там ще така величезна бульбашка людей, які ось так от дивляться. Типу, не дай Бог, це хтось до нас підійде чи попросить якусь допомогу. І перше, я не знаю, як комунікувати, друге, я би не дуже хотіла, напевно, бо ж. Що з цим робити? Давай фантазувати, давай говорити. От як ти бачиш вихід з цього? Ну те, що всі розглядають, я от прям не можу собі от уявити, що з цим зробити. Бо це нова історія, ну це новий, вибач, але новий візуальний паттерн. Звичайно. Це нормально. І я з Сашком, мене син Сашко, ми пішли на кураж. Не застали тебе, застали Русю Данілкіну і твоїх, ну, і ще хлопців, вони були на стенді Superhumans. І я спеціально повезла на кураж свого сина 9-річного, щоб він спробував, тому що на Superhumans стенді вони показували, тобто можна було спробувати руку самому на секунду, там 15-30 секунд, відчути те, з чим стикається людина з ампутацією. Я хотіла на прикладі Сашку своєму показати, що це нормально, що тепер це реальність, що є люди, яким, ну, треба це опановувати. І я була так вдячна, Саша, хлопцю, який там був, який побачив отакі от оченята мого сина, отакий він дивився, роздивлявся, це для нього нове. І коли він взяв протез і почав його свій протез так виворачувати, знаєш, на 180 під кутом, дивись, яка в мене класна нога, яка в мене класна іграшка. Боже, по-перше, я така... Ну, тобто, я вдячна за те, що ви самі допомагаєте людям, як би з цим я вже говорила. І Сашко одразу, а, мам, ти прикольно. І він ще потім, там, піввечора розпитував, а чи боляче їм ходити, а чому так, а які можливості, якщо так цю ногу вивернути, а як за кермом бути, а як те-се. І оце, на мій погляд, більш-менш нормальний такий алгоритм взаємодії, але масово. Що має відбутися, щоб люди тепер, ну, скажімо так, не були тим страхом, через який ви не хочете виходити з цієї бульбашки? Бо це ненормально, це нечесно, це несправедливо по відношенню до вас. Цікаве питання. Ну, я для себе те, що я задаю інколи, і така одна з перших відповідей, яка приходить на думку, це повинно йти від держави. Тобто це повинна держава сприяти цьому всьому. Інформаційно і взагалі підтримувати ветеранів на всіх рівнях, сприяти для розвитку взагалі ветеранського руху в Україні. Тобто не зовсім не те, щоб відокремлювати ветеранів, але робити, знову ж, не спеціальні умови, але сприятливі умови, бо не всі можуть ветерани, як в моєму випадку, там виконувати ту чи іншу роботу тепер. Тому можна робити, знову ж, ті самі сприятливі умови для ветеранів, щоб суспільство бачило їх не лише вдома, в когось в гостях, якби, коли вони приходять до них, а щоб бачили на різних роботах,
чи це державна робота, чи це будь-яка, ну, бізнес будь-який, де людина з ампутацією руки, ноги може там працювати, бо це місце відповідно підлаштували, але підлаштували тому, що держава чи не те, щоб видала закон, вже не хочеться так, знаєш, людей гнати під батіг, але посприяла тому, щоб це місце було облаштоване для людини з якимись там особливими потребами. Тому, якщо держава буде транслювати ось це ставлення поваги до ветерана, показувати, що ветеран – це та людина, яка, ну, так скажу гучно, рятувала це суспільство, да. чи рятує це суспільство, то, відповідно, суспільство теж буде це приймати на себе, бо найвищий орган, звичайно, це держава, і якби все, що йде звідти, те люди і теж сприймають. Тому хотілося б, звичайно, щоб перші кроки такі поваги до ветеранів, це було від держави, бо зараз поки що від держави це welcome sec, де ти відчуваєш себе принизливо, ганебно і проходиш всі ці моменти. Тому так, хотілося б, щоб саме держава була цим рушієм сприйняття суспільства ветеранів. Ти теж багато своїми публічними виступами до цього закликаєш і показуєш. І, ну, я сьогодні не втомлююся тобі дякувати за це, бо для цього потрібна сила духу. Але в тебе ще є багато таких внутрішніх своїх місій. Ти, наприклад, дуже там топиш за українську мову і правильно, тобто це сьогодні не обговорюється. Нещодавній вислов Ірини Фаріон щодо бійців Азовсталі. Як ти прокоментуєш? Я тепер собі уявляю в Ютуб заголовки різні там. Тера назвав Фаріон. Бачиш, ти вже мислиш як публічна людина. Ну, для мене я це... не можу тебе не спитати. Ти частина захисників і захисниць. Це обурило азовців і обурило дуже не сильно. Тільки азовців. І це абсолютна ситуація розколююча. Тобто я на неї дивлюся як не розколююча. Я намагаюся, ти намагаєшся, там все моє коло спілкування, можливо, і твоє, працювати на те, щоб країна об'єднувалася і перемогла тих грьобаних орків. А є розколюючі ситуації. Але ми не розбираємо всі з тобою розколюючі ситуації. Ми розбираємо саме ту, яка є сьогодні дуже тригерною. Це наші захисники. Ну, звичайно. На мою думку, це була така, знаєш, якась дитячість і недалекоглядність. Тобто, взагалі, людина не задумується, що... З боку цієї панянки? Так, вона не задумується, не віддає собі звітності, коли вона це говорить і при яких умовах. Про що не віддає? Ну, що зараз іде війна, що є люди військові російськомовні, які воюють, якби, і вони воюють, вони знаходяться безпосередньо на фронті, вбивають росіян, визволяють нашу територію, гинуть. Ось, так, тому це, на мою думку, знову ж, це чисто така, знаєш, ну, відверто тупість, напевно, не подумавши сказати в цей час. Але знову ж, це питання тих новин, тих ЗМІ, які це роздувають. Це можна було би просто, знаєш, там, не те, щоб проковтнути, але лишити на якомусь там рівні там, розбирання, там, скажімо, тієї Азову, наприклад, і Фаріон, бо там потім вже ж теж на неї ще кримінальну справу, здається, відкрили щось таке. Ні, там був ще один страшний випадок, і на мій погляд, це вже є злочин, коли вона не затерла в своїх дописах ім'я хлопця, студента з Криму, де якого, власне, ну, вона йому життя просто... Погоджуюсь, так. Ну, це вже відверто, знаєш, якась робота теж агентурна свого роду. Ось тому... Але просто все це камуфлюється під оцей, типу, ну, це, знаєш, культурну ідентичність. Це дуже складне питання. І воно все рівно йде до того, що так чи інакше більшість або тотально вся Україна буде розмовляти українською. Ось, ось такі саме висвітлення цього факту, вкидання вогню, підкидання ще жару, дров в цей вогонь.
розпалює ще більше. І ось тепер знову це розкол держави, фактично, розкол суспільства. Тому що знову ж поділились на тих, не знаю, хто там її підтримує, напевно, хто підтримує її. Мені і в хто Директ, не підтримує. Коли я вимовила, висловилася на цю тему, на мій превеликий жаль, писали дуже поверхневі прокляття, типу, ну я просто написала «Fairy off». Типу, оф, вже неможливо. Нарешті вже офнули це. А мені писали на це, що, мовляв, я знов захищаю російську. Ну, тобто, на мій погляд, це така абсолютна поверховість. Люди не вникають в те, про що йде мова і в чому, власне, вся страшна, вся... пекельність цієї ситуації, що це руйнує життя людей, які за Україну. Ну, тобто, за Україну. Чувак топив за Україну, ризикував життям, її просили затерти це ім'я, принаймні, не створювати йому проблем, вона це не зробила навмисно, і він, ну, думаю, що вже сидить. Тому я лише про це. І люди все одно, от як так можна за мову окупанта? Що? Ну, де хто говорив за мову окупанта? Де ви взагалі про це чули? Це от є мій біль, що люди досі не вникають, а йдуть по тригерних точках. Зараз я тобі пропоную найрадикальнішу зміну теми. Дивись. Просто так оп! І перестрибнути. Але не знаю, чи вона тобі сподобається. Ну, ми все рівно пишемо. Дівчина Дарина, яка розбудила тебе дзвінком 24 лютого, з'являється на сторінках книги лише як факт того, що вона тебе розбудила. Далі ще кілька разів як факт того, що ви пару разів перетнулися. Кохання, яке в тебе було на момент великого вторгнення, чи воно актуальне зараз? Ні, не актуально. Це така теж історія. Я досить довго думав, як її описати в книзі, чи взагалі варто про це писати, бо на момент написання ми вже чи ще були не разом якось так. Коротше, ми розійшлися, коли я приїхав у відпустку. Це коли було? В липні, в серпні. Середина серпня, до поранення. Так, я приїхав, і ну, якби, там були певні умови, причини, які передували цьому всьому, і якби... З тих причин я сказав, що все, якби, ми мусимо розійтись. Ось, а з тієї сторони, якби, це бажання не підтрималось, але, ну, очевидно, що якщо немає хоча б з однієї сторони, ну, то... Тобто ти не хотів продовжувати стосунки, а вона хотіла? Так, тому, але все ж ми, якби, майже не спілкувались. І, ну, не так багато часу пройшло з того моменту, як ми розійшлись до мого поранення. Ось тому так, це вона потім приїжджала часто в лікарню, госпіталі провідувала, відвідувала. І через якийсь час ми почали знову стосунки. Десь це був вже, напевно, листопад, навіть десь так. Дійсно, кінець жовтня, листопад. От. Ну, але в січні цього року вже все ж ми таки розійшлися, вже остаточно, тому що я розумів, що це цей момент, от саме початку знову цих відносин, це був не те, щоб якась слабість, але в той момент я ще так не зовсім керував своїми емоціями після відходження від цих операцій, після болю і так далі, після сприйняття нової реальності навколо себе. Тому це так більше було така, скажімо, лояльність чи що. От, ну і все, от фактично з січня місяця ми ще і там декілька разів просто бачилися, але це вже спілкування як такого в нас не було і зараз абсолютно немає. Ти знову виступив ініціатором розлучення так, в січні? Так. Ну, бо це така історія, що я прихильник того, що якщо вперше люди розходяться, то очевидно, що є якісь моменти, які тягнуться за собою, і там, побувши без людини там якийсь певний період, ти ці моменти якби сам собі нівелюєш, згладжуєш і розумієш, та начебто все окей вже, я там з цим прожив, пройшов його, можна починати якийсь новий етап. Ти починаєш, але ці ж самі проблеми тебе все рівно доганяють, і ти розумієш, що воно ніде не дівається. Тому так, ми, ну як ми, я... Знову ініціював це все, але згоди знову не було, двосторонньої згоди ми не досягли. Вона закохана в тебе? Ну, принаймні була.
Ось. Я точно в цьому можу сказати це, бо я це чув від неї, угу. Тому ну, це не гучне слів'я. Ось, і так, і всі, чи ми розійшлися, ну і все. І я сподіваюся, так, багато хто за це питає, ну і це теж мене з однієї сторони радує, тому що є цікавість до цієї історії, значить, є ще одна сюжетна лінія, в яку можна вписати в другу частину. І... Ах ти! Так, і вже там детальніше все розповісти. Тобто, на прикладі кращих цих кіношних заяв, в другій книзі Олександра ми прочитаємо так. Всю правду. Зараз твоє серце вільне? Так. Ну, фактично, так. Бувають стосунки? Це теж дуже складно зараз. Я не проти стосунків. Якщо буде якась людина, яка готова розділити зі мною якесь, скажімо так, гучно подальше життя, то я тільки за. Але оскільки були якісь намагання зав'язати спілкування, зав'язати стосунки, але той час, який в мене відбирається на моє особисте життя, на мої активності, ініціативи, в тому часі я зараз не знаходжу місце для ще когось. І часто це ще хтось ображається, оскільки, ну, дійсно, буває інколи графік, я спеціально скидаю свій календар, скріншот для них, щоб вони розуміли. Там по 2 години там, щодня в мене, там по 2 години все розписано там, з ранку до вечора. І я не можу викинути щось це, тому що це на перспективу якби, працює на твою кар'єру. На мою кар'єру, так. Грубо кажучи. І я розумію, що зараз саме цей час, коли потрібно брати... Це кувати це залізо, поки воно гаряче. А раптом ти долю свою пропустиш? Я думаю, що не пропущу, вже я навчений вже цим долею. Тому тут таке. Лишилось чекати. Чи були випадки, коли не зав'язувалися стосунки через твою інвалідність? Ну, скажу так. Я комплексував, скажу відверто, через інвалідність до поранення. Угу. Вона була менша, типу, по ступеню. Але психологічно? Тепер я підріс. Ось, в мене інший рівень. Боже, Саша. З третьої відразу на першу перепригнув. Таке рідко кому вдається, але да, я це зробив. Ось тому, якщо говорити до, я більше комплексував з цим, але проблем в мене не виникало. Тобто з жінками ніколи. Після ж поранення, після перекваліфікації в групі, цей інтерес, напевно, виріс ще більше. І я не До тебе, так, у жінок. Так. Угу. Я не розумію, чи це стосується моєї публічності, чи це стосується мого тепер нового образу фізичного. Угу. Ось. Можливо, це грає сукупність якась. Бо дійсно цікавість значно зросла і... Я це відчуваю і досить добре відчуваю. От, тому так, проблем в мене ніяких не виникало і якихось там сором'язливості. Навпаки, ось, якщо знову ж раніше я соромився ходити в шортах, то тепер я ходжу тільки в них, угу. Тому що це така ось нова реальність. Розширимо цей кордон трошки. Угу. Добре, я трохи себе підстрахую. В мене є фонд. Ми займаємося психологічною реабілітацією uh-huh. жінок, які втратили чоловіків на фронті, які втратили дітей, яких катували ці мразоти, гвалтували. Тобто жінки, які в прямому сенсі психологічно вбиті війною. І в нас дуже багато клієнток фонду і центру нашого реабілітаційного, які дочекалися своїх чоловіків і чоловіків ампутації. І одне з найрозповсюдженіших питань та запитів – це стосунки інтимного характеру з чоловіком, який отримав поранення. Скажу, що жінки, переважно всі, зізнаються в тому, що в них не зникло тяжіння до своїх mm-hmm. чоловіків. Але є певні проблеми, тому що чоловіки змінилися самі.
психологічно, угу. і фізично також. Ну, чого ти смієшся? Та ви, чи можемо поговорити? Ну, тоді відповідай, бо я не знаю, як, які проблеми і як це взагалі впливає на сексуальне життя статеве. Проблем точно ніяких. Ось, єдине, що... Ну, це вже такі подробиці інтимні. Якщо я хочу, скажімо, різнобарв'я, все, мені потрібно бути в протезах, тому спочатку потрібно роздягнутися, тоді одягнути протези, і це, знаєш, така заминка перед прелюдією. Це, типу, знаєш, ви вже там все підходите вже до сексу, всі такі речі, і ти просто такий якийсь момент, а не хочеш чаю? Це, типу, те ж саме, знаєш, мені треба одягнути протези. Поки що не виникало, знаєш, з цим проблем, тобто всі ставляться з розумінням, бо очевидно, що ну, ніхто ж не скаже, там, фу, ти будеш взяти протези. От, ну і вже коли до цього доходить, то відповідно, я думаю, кожна жінка віддає собі звітність в тому, що вона, чи готова вона побачити мене без протезів, там, чи ні, в такому вигляді. Ось, тому... Більше було, скажу, якихось приємних речей, ніж якихось проблем. І це круто. Варто, це варто розуміти кожному чоловіку, кожній жінці. Ось, що це, ну, я не скажу, що не якісь нові емоції, але просто трішки все по-іншому. Очевидно, що я не можу там стояти фактично, чи ще щось там робити, якісь речі, так само, як і в боротьбі, там, наприклад, доводиться імпровізувати. Ось. Тому сприймати своє тіло таким, як воно є, і функціонувати з ним трішки по-іншому, по-новому, це абсолютно можливо. І хотілося б, щоб дійсно ті чоловіки, які втратили там якісь частини тіла, навпаки, використовували це в свою сторону. Ось, бо якщо це вони не можуть ментально, а що має жінка зробити, щоб чоловік розслабився? Ні, ну, що має жінка зробити, щоб чоловік розслабився фізично? Я розумію і думаю, що жінки розуміють, але оцей момент... Ну, от як ми з тобою говорили про суспільство, да? Що треба їм там знати, щоб не робити такі тупі помилки соціального характеру. Що жінка там, або, наприклад, я багато в цій студії говорила з ветеранами, які кажуть, там, коли жінка телефонує чоловіку на фронт, не треба ридати або казати: ну що ти, як ти, о Боже, ти ще живий. Да, розповідай про життя, про емоції, про дітей, про те, які ти білизні сьогодні. Пару йому нюдових фоточок надійшли, йому вже буде непогано. Цього буде прям предостатньо. Це працює. А от, власне, там, в тих самих інтимних стосунках, можливо, жінка має проявляти якусь ініціативу, або навпаки, ну, які б ти дав поради, вибач, але жінкам, чоловіків з інвалідністю? Ну, це дійсно не жаліти там, не перепитувати під час сексу, ой-ой, а тобі там нормально, там не боляче, знаєш, і акцентувати на цьому увагу. Я впевнена, що всі це роблять. Ну, можна перед сексом домовитись, ну, або не те, щоб домовитись, а запитати, чи тобі ок буде, якщо я там десь тебе буду там торкатись, чи торкнувся там. Ну, бо є дійсно інколи больові відчуття, в когось там вони зникають, в когось навпаки підсилені. Тому інколи краще дійсно перепитати. Ну, в моєму випадку, якщо просто дотик, це нормально, але якщо там притиснути, то може бути боляче. Ось, тому так. Перед сексом перепитати, чи не буде ніяких больових відчуттів, якщо там десь доторкнусь хоча б. Якщо ж ні, все просто абсолютно поводитися як з нормальною здоровою людиною. Звичайно, теж запитувати, чи як так, чи так буде зручно, чи так буде зручно. Можна виступати ініціативно першою, ну, тобто жінці. Ось, і дати просто чоловіку зрозуміти, що немає ніякого дискомфорту. Жінка не відчуває себе якось особливо з ним, що там якось він там не такий, просто насолоджуватись процесом. І якби чоловік, от найвища, напевно, така задоволеність чоловіка, знаєш, я думаю, тобі краще про це знати теж. Коли чоловік доводить жінку до оргазму, це все, типу, це от вишка. Значить, все вдалося. О, Боже, якщо я це чути. Чоловіки, ви чули, що є головним? Так, це ж правда. Не всі.
Ну, не знаю, напевно. Можливо, не всі, але от, для чоловіка, ну, принаймні, в моєму світі з тими людьми, з ким я спілкуюся, це якби така, знаєш, місія номер один. Круто! І якщо людина змогла зробити це без руки, без ноги, без двох ніг чи рук, то очевидно, що він, ого, да, типу, да, да, нічого не змінилось, якби вона отримує задоволення, я отримую задоволення, ну все, клас. Але симулювати жінки не треба заради не цього, треба. Малю. От не треба. Краще сказати, якщо дійсно там може щось не так, чоловік не може там в тій позі чи іншій. Тут я за жінок, бо начнуть зараз, знаєш. Нам то не треба, ми за правду. Погоджуюсь. Мене вразило ще, що, що ти заявляв, ти їхав і отримав бронзу на Invictus Games в плаванні. Угу. Але заявляєш, що твоє прагнення – це біг. Чому саме біг? О, біг – це тепер для мене. Це вже і не зовсім біг. Це нові для мене відчуття. І я це більше пояснюю як, знаєш, таку левітацію якусь. Тому що, ну, я думаю, ти бачила бігові протези. Так, так. Ось. І коли ти біжиш, коли я біжу, тим паче на двох. Вони такі видуті, як так, пружини. Так. Вони виштовхують. Є така штука жіноча там оці. Так, так, так. Ой, як ж, там, якось вони фітнес називають. Фітнес якийсь там. Це... Джампу щось там. Ось. Да. І ось це фактично те ж саме. Я не біжу, я фактично стрибаю і, ага, і просто пролітаю там над землею. І це нові відчуття, нові емоції. Ось. І це зовсім по-новому все. І це можливість відчувати себе теж по-новому. Я не можу зараз встати і побігти фізично. Це буде пародія на біг. От, це буде як паспорту, пам'ятаєш, з ключем бігу. Так. А ти будеш, да, жартувати, поки я не торжу, я зрозуміла. Ось, це буде щось схоже. Тому я для того, щоб відчути, скажімо, повний спектр життя і відчути цей біг, бо інколи дійсно я дивлюсь, ну не те, щоб сум, але так виникає таке, знаєш, щось десь там глибоко, десь там смикає. Угу. Коли я бачу, що хтось просто встав і побіг десь, чи по сходах злетів вниз, і я розумію, що я так не можу. Ось, і не зможу тепер ніколи. І так, це так, дійсно такий дзвіночок десь там дзвонить, і такий дзинь-дзинь-дзинь-дзинь сумний такий. Ось. Але якби я використовую те, що я маю, ті можливості, які я маю. І коли мені хочеться побігати, то я одягаю протези. Це дуже складно робити, прям дуже відверто кажу, це прям дуже складно. Тому якщо я довго не бігаю, я фактично по-новому вчуся бігати. Ось, по-новому балансувати, стояти, бігти. Ось. І тоді, коли я вже біжу, це таке, знаєш, знову ж біжу, що ти... лечу, а це таке переповнюють мене емоції, бо це дійсно нове для мене, і я рухаюсь дуже швидко, і рухаюсь, ну, це для мене дуже швидко, угу. Ось це десь отак. Та, ну ні, ну якщо ти стрибаєш і відштовхуєшся... Ну так, це я жартую, ось так. Для мене це можливість руху, можливість... приглушити той дзвіночок суму, можливість бігти і взяти ось ті емоції і ті можливості від життя, які я фактично можу взяти, і я їх беру. Ти сказав, що тебе розписано кожен день, розписаний кожні 2 години. Що відбувається зараз в твоєму житті? Ти написав книгу, ти... знявся для фільму про балет, в якому ти теж танцював, чи танцюєш, чи вже береш участь на постійній основі в цьому балеті. Танцював. Це танцював. Такий був проект. З чого наразі складається твій щільний графік? Ну, це тренування. Я настільки захопився плаванням, ні, плавання. Угу. Що тепер мені складно без басейну, я дійсно прям хочу плавати. Угу. Це дуже хороша річ, взагалі спорт, це рушійна сила в реабілітації військового, в будь-якій реабілітації людини після поранення. Угу. Це те, що дає і силу, і ментальне здоров'я, і фізичне, і значно пришвидшує, це такий каталізатор виздоровлення. Ось саме спорт. І коли я в басейні, я плаваю відповідно без протезів, я використовую своє тіло, те, яке я маю. Тобто мені не потрібно додатково щось для того, щоб щось робити. Угу. Мене це надзвичайно радує. Я не травмуюся додатково, я просто використовую свої
можливості. Uh-huh. Ось тому я дуже хочу плавати і закликаю всіх, хто поранений або має поранення, всіх займатися спортом будь-яким. Є дуже багато адаптивних видів спорту, які пристосовані для людей без рук, без ніг. І Invictus Games, тому показник, можна переглянути собі десь в Ютубі. Окрім тренувань, різні інтерв'ю, різні проекти знімальні, які стосуються, більше вони такі просвітницькі. Планується теж ще один проект, знову ж просвітницько-розважальний. Це поки що його така робоча назва «Відвал ніг». Це більш буде така вже історія, скажу, не повністю розважальна, але більш такий формат гумористичний, соціальний для того, щоб люди, глядачі спокійніше і приємніше сприймали ось саме мене і через мене всіх тих людей, які в такій самій ситуації. От, це презентація книги. Зараз ось буде в Луцьку, ще раз в Рівному буде. У Львові поїдемо, теж там запишемо. Ну, коротше, дуже багато таких якихось ініціатив локальних, які виникають. Дуже багато різних зустрічей з різними людьми. Хтось хоче познайомитись, з кимось я хочу познайомитись. От, тому так, ось паралельно знімаємо якісь проекти, паралельно запрошують за кордон теж на певні зйомки. От, тому сподіваюся, що все таки буде, такий щільний графік. І, звичайно, ще є своє просто життя, де я хочу просто посидіти вдома, почитати книгу, просто почитати книгу, якусь художню, якусь наукову, біля каміну, нічого не робити. Таке трапляється дуже рідко, але трапляється. Тож, такий соціальний графік у мене досить щільний, і 80%, напевно, займається ось якраз вихід в суспільство. І відсотків 20 – це саме час на себе, час прийти додому, сходити в душ. Дивишся вже 11-та, почитав, і ти розумієш, що я вже засинаю, і все. Ось так десь приблизно виглядає мій день. Чого ти боїшся? Змій. Різних? Ну, тепер мені не так вже страшно, насправді. От, але це все ще страх присутній. Так, на психологічному рівні. От, а страх є єдиний. Інколи я теж за це задумуюсь. Я розумію, що в якійсь мірі це майже неможливо, але все ж таки, якщо щось трапляється не так, це якщо хоча б десь фронт просяде, рухне, це вже не буде неможливо, я думаю, буде зупинити. І очевидно, що це, знаєш, такі ці голодні пси, скажені пси просто будуть з більшою ще люттю іти по всій території, і вони точно не зупиняться в Києві. Ось, і не факт, що вони зупиняться на кордонах України. Ось, тому ось інколи цей страх дійсно прокидається в мені, коли я читаю якісь новини, і я по такому клац, щось середні, і я собі вже своєю розвинутою уявою фантазую цю утопію, і стає от відверто прям страшно. Я сподіваюся, що цього не трапиться, але щоб цього не трапилось, треба краще моделювати це в своїй голові, щоб робити все, щоб це не стало нашою реальністю. І принаймні нагадувати собі, що це може бути десь гіпотетично, так? Принаймні в їх бажанні. Для того, щоб зайвий раз не дозволяти собі там якісь тупорилі виходи в соцмережу, які демотивують тих, хто зараз, можливо, за нас і гине. Я чекаю на авторський підпис книги і дуже завдячую тобі за сьогоднішню Дякую. Розмову. Дякую дуже за відвертість. Для кого? Марія мене звати. Ти що, не знав весь час, як мене звати? Ні, я не знаю, може там... Ну, багато ж людей там комусь там хочуть ще... Ні, собі, Маша, собі. Марія. Слухай, ми з тобою перерахували стільки твоїх занять в житті. Я вже замовчую те, що ти взагалі був баристою до Великого вторгнення і зав'язав з цією темою. Абсолютно, тотально. Тобто письменник, танцюрист, шоумен певною мірою, блогер, інфлюенсер, соціальний громадський діяч. В чому за цих перерахованих або, можливо, недорахованих мною
проявів ти сьогодні почуваєш себе органічніше або більш природніше для себе? Ну, що стосовно спорту, це, знаєш, така історія особиста. Угу. Він завжди був присутній в моєму житті, так і лишається. Мені подобається, як я виглядаю, мені подобається тримати себе в тонусі. Тепер це більш потрібно для мене. Угу. Ось, тому спорт – це така невід'ємна історія мого життя. Громадська ініціативність – це в більшій мірі те, що я, в принципі, і транслюю. Угу. Хочеться більше доносити до людей, будувати ось… Зараз всі говорять про прірву між суспільством цивільним і військовим. Угу. І хотілося б найперше засипати цю прірву, або ж збудувати місток такий хоча б дружній, щоб люди не просто відверталися один до одного і один одного матюкали, а щоб вони розуміли болі кожного з них. Угу. От, і це така моя, напевно, одна з основних задач. І від цього завдання, відповідно, такі розгалуження, стрілочки, де є і стендап, де є і зйомки, де є шоумен якийсь там, як ти назвала. І всі ці речі, всі зводяться до, саме до цього містка між військовими і між суспільством цивільним. Здорово. Дякую. Дуже тобі дякую.